Доброго ранку. Хочу показати вам урожай картопельки, яку ми викопали. У нас порядка, так, 1,5 сотки, може, картоплі. Не пам'ятаю, скільки ми засадили там відер. О, Буран, ти що, охороняєш? Охороняєш? Да ніхто не забере нашу картоплю. От, ми садили за 3 рази. Своя якась картопля була, яка насінна залишилась минулого року. Потім ми докупили білороса. Ну, говорили білороса, я не впевнена. І сусід нам дав якусь червоненьку ще. Він сам не пам'ятає. Ну, гарно була проросша. Ми ще не всю викопали. Скільки накопали, я дам в коментарях для цікавості, якщо комусь інтересує. Ну, говорить, на що вам, пенсіонерам, підіть купіть? Даже додому привезуть 2 мішка цієї картоплі. Воно то так. Але в нас картопля екологічна, чиста. Ми навіть жуків не травили, ми їх налякали. Або десь, ну, коли збирали, коли лякали. От. І бачите, яка у нас вийшла картопля. Дрібної майже нема. Переберемо і в погріб на зиму хватить. Чому, я думаю, так картопля виросла непогано? Тому що в нас вона була. Щось в останні дні виросли сильні бур'яни, подивіться, які у нас. Ой, кучі сохнуть. Ото воно, напевне, трошки жару і від сонця і спасло. Отак маємо такий урожай. Оце ще докопаємо. От і вже будемо з картоплею. Будьте здоровенькі. Гарного дня!